Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Tractor. Сьогодні на відогляді трьохциліндровий трактор потужністю 32 кінських сили Kubota GL320. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Одразу показую потужний передній міст. Агропросвіт в даної моделі 36 см. Також заміряли перед відео розмір. Від передка до кінця заднього колеса 300 см, висота 200 см. Якщо взяти довжину разом з фрезою, отримаємо 390 см. Так, передня резина Bridgestone 8 на 16. Задня резина Bridgestone 13,6 на 24. Карби високі, тріщин не видно, гляньте, наскільки вона широка. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Є трикутник для швидкозйому. Також маємо автопопадач кардану. Оригінальна куботовська фреза. Робоча зона 170 см. Дуже гарні підсилені ножі. Гляньте, яка товщина. Стан нових. Бачимо стан фрези. Ось так виглядає боковий циліндр, керування зсередини. Вага даної моделі приблизно 1500 кілограм. Ну що, ще давайте присядемо. Упори тримають дверку. Так, що бачимо в салоні? Керування боковим циліндром, керування навіскою вверх-вниз. Передачі перемикаються без щеплення, напівгідравлічна коробка U-Shift, 8 ступенів вперед. Дякуючи реверсу, буде 8 назад. Також є діапазон повишених-понижених. Задній привід, повний привід та функція оберт на місці. Підвісні педалі, вал відбору потужності. В даної моделі 4 швидкості вперед і ще є одна задня. Кран гідравліки, більш швидкий оберт на місці, режими дії вмикаються на понижених передачах, коли включений розворот, і педаль блокування диференціалу. Підсилювач керма, бачимо стан керма, повороти, фари, сигнал, пам'ять навіски, ручний газ, напрацювання 974 мотогодини. Так, сідаємо. Закрились від зовнішнього світу. Бачимо обдув, магнітолу, кондиціонер, пічка, дворник передній, фари наперед і назад додаткові, дворник задній. Все це, що я назвав, все працює. Нагріли свічу накалу. Щоб завести трактор, має бути реверс в нейтральному положенні і вижати щеплення. Так, давайте трохи остудимося одразу. Кондиціонер. Трактор зараз там переключили його на літній режим. Тобто буде працювати лише кондиціонер. Сигнал працює. Бачимо, що світиться функція оберт на місці. Двигуну дамо трохи прогрітись, а самі перейдемо до навісного обладнання. До речі, зверніть увагу, як тут все гарно оббито, обшито. Шумова віброізоляція. Так, трохи навіску опускаємо. Віконечко ось це піднімається. Самостійно тримається. Так, ручне керування боковим циліндром вправо, вліво. Включаю плаваючий, фреза вирівнюється по горизонту. Під яким кутом плаваючий? Бачимо, працює. Вимикаємо плаваючий. Наступне, максимальна висота підйому. Знаєте, вище фреза не підніметься. Нижче йде, вище не йде. Вимикаю, і фреза піднімається високо. Наступне, що хочу вам показати, безпечний режим. Ось цей маленький тумблер. Світилась ось ця лампочка. Опущена фреза при включенні реверсу назад. Фрезу автоматично піднімуть. Так, вимикаємо. І пам'ять навіски. Натиснув, фреза опустилась. Ще раз фреза підніметься.
опускаємо. І тепер можемо перевірити вал відбору щеплення. Перша передача. Працює. Друга передача. Працює. Третя. Це більш ніж 1000 обертів. Також маємо тут ще четверту. Газ в пол. Ось така гарна робота. Я можу навіть вийти. Давайте. Додаю оберти. І вийду, продемонструю. Гляньте. Редуктор збоку. Так. Закриваємося. Вимикаємо вал відпору. Зменшуємо оберти. Закриємо це віконечко. Відкрили вікно. Перевіримо дворник. Порядок. Перевіримо передній дворник. Порядок. Додаткове світло. Кондиціонер дуже чудово холодить. Видно, що до нього дивились. Гарна робота. Ну що ж, давайте тепер трохи проїдемося. Знімаємо з тормозу. Так як у нас коробка U-Shift, можемо без щеплення. Реверс вперед. Перша передача. Ми вже почали свій рух. Друга. Третя. Четверта. П'ята. Шоста. Трохи вирівнююсь. Сьома. І восьма. Газ в пол. Це у нас максимальна швидкість. Заявлено виробником 15 км на годину. Повертаємось на майданчик. Можете звернути увагу на вихлоп. На ходу так само можна і зменшувати передачі. Ось демонструю вам оберт на місці. Вправо, вліво. Передок перемикається на більш швидку передачу. І гляньте результат. Трактор стає надзвичайно маневреним. Вражаючи. Аж запаморчилось. Вимкнули реверс. Реверс назад. Почали їхати назад. Підсилювач додає ще комфорту. Так, реверс вимкнули. Вмикаємо функцію оберт на місці. Це звичайний повний привід, робоча зона. Давайте ще покажу, яка може бути мінімальна швидкість трактора. Понижена ось тут і перша. Ось це ми вже їдемо. Гляньте. Ось що таке повільна швидкість. Так, вимикаємо. Фіксуємо на тормоз, щоб трактор нікуди не поїхав. І йдемо дивитися, що у нас робиться під капотним простором. До речі, магнітола ось так вмикається. Включу світло, покажу, що воно працює. Повороти. Порядок. Поїхали назовні. У нас тут вже температура комфортна, дякуючи кондиціонеру. Так, так, так. Глушник в гарному стані, бачимо вихлоп. Стан генератора. Виробник ще японський Denso. Стартер ось тут знаходиться також. Щуп. Стан для перевірки наявності картерних газів. Сопуна немає. До речі, світло працює, світло зверху теж працює. Бачимо паливну апаратуру, двигун з маркуванням D1503, 1,5-літровий двигун. Ось тут вибито номер двигуна, влаштування паливної.
масляний, паливний, повітряний, ми замінили. Масло ми замінили. Омивайка, розширений бачок. І бачимо, система кондиціонування. Тож давайте додам щоботів і будемо глушити. Так, фари всі перевірили. Додаємо газу. Гарна, чиста робота двигуна. Ну і глушиться ключем. Ну що ж, і переходимо до висновків. 32 кінських сили, пічка-кондиціонер з фрезою в комплекті, 13 тисяч умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу та телефонуйте на номер компанії. Також у нас на сайті побачите інші варіанти японських міні-тракторів. До нас вже приїхали клієнти, будемо віддавати зараз фрезу. У нас ще є ось на майданчику Вінниці 200-й та з ковшем. А на сайті є тракторці, які ми очікуємо найближчим часом. Тому очікуємо вас. До зустрічі.